в ефірі «Рудани» з новинами п'ятниці 12 квітня в студії Альона Ільченко. Наші журналісти вже готові розповісти про останні події з життя міста. І на початку про таке. Тепло буде. За счет этого произойдет повышение качества отопительного сезона. Оновлена котельня біля 11-ї міськлікарні запрацює в наступному опалювальному сезоні. 737-й. Аеропорт Кривий Рог, він розвивається і буде розвиватися. Рейси з Криворізького міжнародного аеропорту в Єгипет тепер здійснюватиме Боїнг нової модифікації. Громадський бюджет змінюється. 139 тисяч мешканців нашого міста прийняли участь в голосуванні по громадському бюджету. Проєктний конкурс вдосконалюється завдяки фундації польсько-української співпраці. В Інгулецькому районі триває реконструкція котельні, що розташована поблизу 11-ї лікарні. Вона запрацює вже у новому опалювальному сезоні. Окрім медзакладу, котельня забезпечить теплом ще декілька важливих об'єктів району. Тему продовжить Олег Гендриксон. 40% робіт з реконструкції виконано. Такі показники – заслуга фахівців тепломережі. Впродовж 2 місяців нова стара котельня неподалік 11-ї міськлікарні обзавелася сучасним обладнанням, яке забезпечить теплом усі об'єкти лікарняного закладу. Підприємство встановило 2 котла ВК-21, 1 котел Фіролі 500 кВт. Обща теплова мощність котельної составить 4,7 мегаватта. Планується підключити всі об'єкти лікарні. Реконструкція котельні дозволить повернути її до роботи, а отже стабілізувати графік теплопостачання в новому сезоні. Котельня не працювала кілька років і було теплоснабження від ТЕЦ. І лікарня почала на місяць пізніше отоплюватися в цьому році. Ми прийняли рішення, що ми відновимо котельню з новими котлами і здесь значительна економія буде і газу, і електрики. В лікарні очікують суттєвого економічного ефекту. Впродовж останніх опалювальних сезонів за рахунок оптимізації тут змогли зменшити витрати на тепло майже утричі. З новою котельнею це не межа, переконані в адміністрації закладу. За счет этого произойдет повышение качества отопительного сезона, повышение качества комфорта в палатах у пациентов. И за счет этого наш, так сказать, бюджет, а мы сейчас находимся в стадии реорганизации и становимся коммунальными неприбутковыми предприемствами, этот немаловажно, что мы сможем экономить бюджетные деньги. Окрім 11-ї лікарні, оновлена котельня забезпечить теплом ще кілька об'єктів Інгулецького району. Завершити реконструкцію планують до початку наступного опалювального сезону. Олег Гендриксон, Микита Бабенко. Цей день. На Криворізький ринок авіаперевезень зайшла чергова українська компанія. В її арсеналі сучасні боїнги різних модифікацій. Один із них 700-ї серії буде виконувати рейси до Шарм-ель-Шейху із Кривого Рогу. Перший рейс із Єгипту зустрічали наші кореспонденти. Тільки що на взльотну смугу приземлився Боїнг 737 з Єгипту. Саме так розпочинається співробітництво української компанії SkyUp з Криворізьким міжнародним аеропортом. З яким настроєм прилетіли пасажири з Червоного моря, зараз питаємо. Дуже добре летілося, комфортно, самолітик новий, все прекрасно, екіпаж хороший. Комфортно, напідки безплатно, це порадувало. Ці схвальні відгуки на адресу екіпажу сучасного Боїнга 737. Саме цей залізний птах тепер виконуватиме рейси до Шарм-ель-Шейху. Таких літаків в арсеналі компанії SkyUp декілька. Всі вони різних модифікацій та з терміном експлуатації не більше 10 років. Цей красень із 700-ї серії. І це перша поява такого літака на Криворізькій землі. Щоправда, є ще серія 800. Вони більшої місткості. Такі боїнги для нашого литовища на перспективу. Тим часом міжнародний аеропорт Кривий Ріг уклав угоду на 2 місяці з подальшою пролонгацією. Повітряні рейси здійснюватимуться 2 рази на тиждень – по вівторках та п'ятницях. А це значить, аеропорт продовжує завойовувати нові ринки авіатуристичних послуг. За перший квартал цього року, по порівнянню з таким же аналогічним періодом предыдущого, мы в пассажиропотоке немного прибавили, всего лишь на 5%, но все-таки это есть позитив.
а в кількості виконуваних рейсів ми прибавили на 145%. Таких показників вдалося досягти, зокрема, за рахунок чартерних рейсів. Крім цього, аеропорт активно залучає до співпраці льотні школи. Є і попередні домовленості про спільні проекти з приватними компаніями, що популяризують туризм. А вже 30 квітня з Криворізького литовища стартує новий рейс до Туреччини. У той же час сам аеропорт готується до змін. Менше як за місяць тут розпочнеться масштабне оновлення. Уже в мае месяце Криворожский аэропорт обновится, он получит дополнительную сервисную технику, требования которой выставляют абсолютно все авиаперевозчики Украины для того, чтобы не только совершать авиарейсы, но и оставаться с ночевкой в нашем аэропорту. Фактически с мая месяца мы начнем строительство нового современного ограждения по всем правилам авиабезопасности. Тим часом послугами Криворізького аеропорту залюбки користуються не тільки місцеві подорожувальники. Серед пасажирів, готових до відльоту на Єгипет, чимало мешканців інших міст. На старті відпустки сервісом аеропорту задоволені. Це дуже удобно, ми самі живемо в Кривому Розі. У мене маленький дитина зовсім, тому вийшли з дому, сіли, улетіли. Літали і на 900-й серії, ну, побачимо як на 700-й, я думаю, повинно бути не хуже. За словами співробітників аеропорту, борт на Єгипет завантажений на 100%. Ігор Кононенко, Микола Замковий, «Цей день». У Кривому Розі триває масштабна програма з будівництва нових сучасних амбулаторій. У місті вже ввели в експлуатацію 42 таких медзаклади. Ще два незабаром відкриються в Покровському районі. Хід реконструкції майбутніх амбулаторій на Ватутіна і Сьомому Зарічному перевірив сьогодні мер міста Юрій Вілкул. У 5-й амбулаторії Центру первинної медсандопомоги номер 2 повним ходом тривають роботи. Вона розташується у п'ятиповерхівці по Ватутіна. Тут у майбутньому зможуть отримати допомогу лікарів понад 4,5 тисячі мешканців прилеглого району. Серед таких – діти, дорослі та пенсіонери. Найближчий медзаклад для них сьогодні знаходиться на відстані 3 кілометрів. Это амбулатория в доме, потому что как бы ни было, но все равно 16-я больница, это много же людей. Добраться туда плохо, здесь сколько вопросов можно решить вот так, не выходя, не выезжая с квартала с нашего. Это очень хорошо. Хід будівництва амбулаторії сьогодні перевірив міський голова Юрій Вілкул. У новому приміщенні діятимуть реєстратура, кабінети для лікарів, процедурні, оглядові та санітарні кімнати, в тому числі для прийому пацієнтів з обмеженими фізичними можливостями. Тим часом, схожа за специфікою роботи, 7-ма амбулаторія ЦПМСД номер 3 вже готова до прийому відвідувачів. Просторе приміщення знаходиться на 7-му Зарічному. Її відкриття надасть змогу максимально наблизити допомогу до місцевого населення, виявити захворювання вже на ранніх стадіях, своєчасно проводити профілактичні та лікувальні заходи. Я думаю, що 23-го числа ми її відкриємо і более 13 тысяч жителей 7-го Заречного уже будут иметь возможность прийти к 5 своим семейным врачам и уже получить медицинские услуги. На будівництво амбулаторії з міського бюджету спрямовано майже 2 мільйони гривень. Лікарі запевняють, медичну допомогу хворим буде надано у повному обсязі. У нас на это есть все возможности. У нас здесь есть и гемоанализаторы, и анализаторы мочи, и электрокардиографы, вот, и электронное обеспечение амбулатории. То есть больному не обязательно бежать в амбулаторию, делать вызов врача на дом, если это необходимо. Можно записаться через электронную программу. На сьогодні у місті введено в експлуатацію вже 42 амбулаторії. 5 з них відкрито у Покровському районі. Цьогоріч заплановано ще 7 пускових об'єктів по галузі охорони здоров'я. 3 таких – при співпраці зі Світовим банком. Іван Проводов, Микита Бабенко. «Цей день». На Криворіжжі мешкає понад 2,5 тисячі дітей з особливими потребами. Місто впроваджує новації соціальної підтримки. Одноразову грошову допомогу отримують родини, в яких виховуються діти з інвалідністю. Сума виплат – 5 тисяч гривень на кожну дитину. Програма діє під патронатом міського голови за підтримки депутатського корпусу і з урахуванням пропозицій громадських організацій. Лікування, реабілітація, вирішення соціально-побутових питань, оздоровлення в санаторно-курортному або оздоровчому закладі в супроводі одного з батьків – далеко не повний перелік потреб дітей з інвалідністю. Були враховані всі пропозиції, всі побажання сімей з дітками з інвалідністю і через керівників громадських організацій в нашій програмі соціального захисту окремих категорій мешканців міста –
на поточний рік. Були передбачені кошти. У квітні місяці прийнято рішення стосовно виділення 1250 діткам з інвалідністю цієї одноразової грошової допомоги на загальну суму 6 мільйонів 250 тисяч гривень. Також допомогу діти отримають у травні 2019-го. Виплати приурочені Міжнародному дню захисту дітей. Кошти отримують і внутрішньо переміщені особи, які виховують дітей з інвалідністю та перебувають на обліку в управліннях праці та соцзахисту населення. Крім зазначеної виплати у поточному році, мають можливість отримати також одноразову грошову допомогу, крім цієї, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, що потребують забезпечення підгузками. Частині сімей, потребуючих такої допомоги, проплачено таку грошову допомогу у березні місяці. Наступні рішення прийматимуться у липні місяці і у серпні поточного року. Грошову допомогу на придбання спеціального харчування виплатили сім'ям, які виховують дітей, хворих на фенілкетонурію. Також у місті продовжують роботу з пристосування житла для дітей, які пересуваються на інвалідних візках. На це у міському бюджеті передбачено окремі кошти. У мерії дослухаються до пропозицій громадських організацій щодо покращення умов життя дітей з інвалідністю. Одна з них – безкоштовне перевезення дітей на візках соціальним таксі у супроводі одного з батьків або законного представника, яке діє сьогодні. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов, «Цей день». Сьогодні у Кривому Розі відбувся форум, учасники якого оцінювали проведення конкурсу, а також процес реалізації проєктів переможців громадського бюджету. У зібранні взяли участь розпорядники коштів, представники фундації Українсько-Польської співпраці та Республіки Грузія та активні криворізьці. Криворізький конкурс бюджету участі вдосконалюється, як саме знає Валерій Кожухар. 4 роки поспіль у Кривому Розі реалізуються проекти конкурсу «Громадський бюджет». За цей час ініціатива громадян, яка втілюється у життя завдяки підтримці міста, стала рушієм формування пріоритетів суспільного розвитку та самореалізації громадян. Кожен рік конкурс набуває все більшої популярності серед криворізців. Наразі конкурс потребує оновлення і реалізації кращих рішень для його удосконалення. Таке завдання сьогодні поставив міський голова Юрій Вілкул перед учасниками тематичного форуму. Пропозиції було подано 474, от на ці 4 громадських бюджети. І в минулому році 139 тисяч мешканців нашого міста прийняли участь в голосуванні по громадському бюджету. І його виконання – це каже про зацікавленості нашої громади в новому підході до нової роботи з бюджетом нашого міста. На форумі розпорядники коштів звітували про вже реалізовані проекти конкурсу у різних його напрямках. В минулому році по департаменту освіти і науки було реалізовано 34 проекти «Громадський бюджет». Це досить велика частина від загальної кількості переможців. Вартість цих проєктів більше, ніж 13 мільйонів. Тому я впевнено можу говорити, що участь наших закладів і реалізація на базі наших закладів таких проєктів, вона безумовно покращує освітнє середовище для наших учнів. Проект фундації польсько-української співпраці «Громадський бюджет. Спільний успіх активних громадян та відкритої влади» ставить за мету сприяти розповсюдженню такого механізму, використовуючи польський досвід у цій сфері. Фундація надає місту дорадчу та методичну допомогу. Для нашої організації дуже важливо розуміти, що більшість із вас розуміє необхідність провадження цього процесу в українських реаліях. Тобто цей процес направлений на інтеграцію інтересів громади і на співпрацю влади і громади. Республіка Грузія теж активно впроваджує у своїх містах систему реалізації ініціатив громадян «Громадський бюджет». І в цьому сенсі у криворізьців є чому навчитись і запозичити. Я хотел бы поблагодарить местную власть. Я бы сказал, что акцент делается на одной из самых важных ценностей – на человека, на гражданина города. И я думаю, это одно из самых важных. На форумі запропонували змінити положення конкурсу. З огляду на збільшення фінансування громадського бюджету на 2020 рік до 26 мільйонів гривень, з'явиться можливість впроваджувати великі муніципальні проекти, які мають відношення до інфраструктури міста. Освітянський блок пропонується розподілити на 2 частини – великі та малі проекти. Також запровадити таку категорію, як молодь.
В цій категорії, там де 2 мільйони гривень, можуть приймати участь молоді люди від 18 до 35 років. Значить, і це мають бути такі так звані легкі проекти, тобто це не інфраструктурні проекти, а це саме заходи, це різноманітні фестивалі, конкурси і так далі. Особливості є те, що проекти невеликі від 0 до 200 тисяч гривень і в тому, що не буде співфінансування від авторів проєктів. Автори змін до положення конкурсу пропонують відійти від звичних категорій – великі, середні та малі проекти, а залишити лише дві категорії – від 500 тисяч і до 1 400 тисяч – великі проекти, решта – малі. Нововведення у положення конкурсу ще будуть обговорюватись, узагальнюватиметься думка усіх учасників громадського бюджету. Валерій Кожухар, Володимир Нестор. Цей день. Аварія в Покровському районі. Вчора до поліції надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду по вулиці Соколиній. Водій мотоцикла допустив наїзд на 5-річного хлопчика та молоду жінку, які перетинали проїжджу частину по пішохідному переходу. Жінка отримала травму у вигляді забоїв, хлопчик отримав тілесні ушкодження у вигляді перелому ноги. Потерпілих було доставлено до 8-ї міської лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286, а саме це порушення правил безпеки дорожнього руху. На теперішній час співробітниками поліції з'ясовуються всі обставини справи. Потрійна крадіжка. 10 квітня у розпал дня невідомі обікрали три квартири в одному з будинків на вулиці Вадима Гурова, що в Металургійному районі. Зловмисників не збентежило сусідство багатоповерхівки із будівлею місцевої прокуратури. Правоохоронці наразі розшукують крадіїв. Деталі знає наш Денис Пляц. Зліва від мене будівля прокуратури. Позаду – житловий будинок, в якому два дні тому невідомі здійснили крадіжку у трьох квартирах серед білого дня. Зухвалий набіг на квартири відбувся 10 квітня. Зловмисників не зупинили такі фактори, як світлий час доби та сусідство будинку із силовиками. 10 квітня 2019 року у місті Кривому Рогу по вулиці Вадима Гурова у будинку номер 3 були здійснені квартирні крадіжки. За даними матеріалами, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і проводиться розслідування. На даний час проводяться оперативно-розшукові заходи по встановленню осіб, які могли здійснити цей злочин. Розслідуванням займаються співробітники місцевого відділення поліції. Правоохоронці поки не висувають версії стосовно географічної приналежності крадіїв. Точна сума збитку, нанесеного постраждалим мешканцям, встановлюється. Попередньо він складає більше 100 тисяч гривень. Поліціянти закликають криворіжців бути пильними та своєчасно повідомляти про підозрілих осіб поблизу житлових помешкань. Денис Пляц, Олексій Правицький. Цей день. Торгівля людьми, зґвалтування, сексуальне насильство, розбещення неповнолітніх та ще 63 епізоди злочинної діяльності, які інкримінуються обвинувачуваним. Справу проти подружжя, яке знімало порноматеріали зі своєю 4-річною донькою, почали розглядати у жовтневому райсуді. Нагадаємо, цій історії майже рік. Спочатку справу розглядали в Полтаві, звідти родом пара зловмисників. Надалі матеріали передали до Кривого Рогу, оскільки останні злочинні дії горе-батьки здійснювали в нашому місті. Розгляд відбувається в закритому судовому засіданні через те, що він стосується вчинення злочину сексуального характеру відносно неповнолітньої особи. Це вперше сьогодні судовий розгляд, однак він не відбувся через те, що не було доставлено обвинуваченого до зали судового засідання, оскільки він перебуває у місцях попереднього в'язнення, які розташовані в місті Полтава, і наразі триває його переведення. Судовий розгляд відбудеться 14 травня 2019 року о 13 годині. Цей день триває, дивіться далі про таке. Сота весна. Спортивна була, закалена, цілеустрімлена. Колишня фронтовичка Валентина Кривоносова святкує своє 100-річчя. Чорнобиль – істина, подвиг, пам'ять. Ми доносимо учням, всім дітям, що було, як було у 86-му році. У Палаці культури Карачуни пройшла зустріч молоді з ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Школа-ювіляр. Наша школа – це школа з прекрасним минулим та цікавим майбутнім. 108-ма школа сьогодні відзначила свій 50-й день народження.
Весняне століття відсвяткувала ветеран війни і педагогічної праці Валентина Кривоносова. Мешкає ювілярка у Саксаганському районі. Сьогодні довгожителька приймала гостей, а ще численні привітання з такою рідкісною датою. Як дожити до 100 літ, розпитувала на іменинах Ірина Павленко. Свою соту весну зустріла сьогодні Валентина Кривоносова. Інтелігентна та привітна колишня фронтовичка, спортсменка і перша вчителька для багатьох поколінь криворізців. З теплотою згадує роки з указкою. Відмінниця по життю, спортсменка-веслувальниця на байдарках, виборювала перші місця. Ви була і спортсменка на байдарках, перші місця займала. На восьмірці, за грибною була на Москва-ріки. Бути успішними навчала і своїх учнів, а вони у Валентини Яківни особливі. Відвідували свою першу вчительку щорічно, доки була змога. У мене завжди хороші діти були, у мене плохих не було. Місто не забуває про довгожителів зі славним минулим. Привітали вчительку-фронтовичку від імені міського голови, від колег із ветеранської організації. Крепкого-крепкого здоров'я, візьміть, будь ласка. Благодарю вас, дорогі. Небольшой подарочок від міста. Теплоту, безмежну вдячність, квіти та любов у своє квітневе століття приймала ювілярка від усіх гостей. У нас 4 жінки. Ветерани Великої вітчизняної війни, яким виповнилось 100 років. Їхнє життя було просто цікаве. І коли людина цікаво живе, вона дуже довго живе, працює, вчиться і людям приносить добро. Вчителювання – не єдина стежка добра в житті Валентини Яківни. Руки медсанбатівської медсестри в роки Другої світової повертали до життя сотні бійців. У чому таємниця довголіття та нехитрого еліксиру молодості бабусі, здогадуються її онуки. Родилась в селі, особої розкоші не було, але питання, я думаю, було здорове. Спортивна була, закалена, цілеустрімлена, тобто спорт і закалка давали іменно от виковуватися характеру, щоб була така цілеустрімлена, така от серйозна. Валентина Кривоносова сивочола, як весняний цвіт. Цьогорічна весна не лише її особливий ювілей. Це свято для всієї рідні ювілярки і для всіх, хто зустрів цю жінку на дорозі добра. Ірина Павленко, Артемій Мельник. Цей день. Криворізькі фігуристи привезли додому повний комплект медалей. Фінал Кубка України з фігурного катання проходив на березі Чорного моря, де наші спортсмени показали відмінні результати і взяли призові місця. Змагання в Одесі – це підбиття підсумків сезону. Фігуристи відбиралися у фінал на підставі рейтингів кожного етапу, де враховувалися 3 кращі результати. Кожен з них давав бали, які підсумовувалися, і таким чином до фіналу потрапили найкращі. Мы прошли 5 этапов до финала. У нас было 5 этапов Кубка Украины. На финал отбирались лучшие спортсмены Украины. Попали туда Кораблин Петр. Это категория мальчики 2010+ и меньше. Попали Фартушный Дмитрий, Клюев Михаил. Это 2009-2010 год. И Матвей Деревянко. Это 2007-2008 год. Перше місце у віковій категорії 10 років посів Петро Кораблін, друге і третє місце у категорії 9-10 років Михайло Клюєв і Дмитро Фартушний відповідно. Всі троє – вихованці тренера з фігурного катання ДЮСШ номер 1 Людмили Ткаченко. У змаганнях беруть участь спортсмени з тих міст України, де активно розвивається фігурне катання – Одеси, Києва, Дніпра, Харкова, Богуслава, Кривого Рогу та Білої Церкви. Всього на лід вийшли понад 150 учасників. На окремих вулицях у 3 районах міста буде обмежене водопостачання. Про це повідомляє Кривбасводоканал. Води не буде у нічний час протягом 3 діб від сьогодні. Пов'язано це з технічними роботами на декількох водогонах міста. Для мешканців вулиць, яких торкнеться відключення, на підприємстві організують підвезення питної води автоцистерною. Найближчі 3 ночі, безпосередньо з п'ятниці на суботу, суботу на неділю та з неділі на понеділок, у 3 районах міста, в частині цих 3 районів, можливе обмеження водопостачання. Це Металургійний, Саксаганський і Центральний міський.
Орієнтовно години буде з 23 години до 5 ранку. Про те, які саме вулиці будуть обмежені водопостачання, ми додатково повідомимо на офіційному сайті та у мережі Facebook. Також буде забезпечено підвоз води. Реклама на контролі. Фахівці інспекції з благоустрою продовжують демонтаж незаконно встановлених рекламних конструкцій. Сьогодні виявили порушення на Гетьманській. Господаря 5-метрового банера встановити не вдалося, тому конструкцію зносять. Самочинне розміщення зовнішньої реклами карається штрафом у відповідності до 152 статті Адмінкодексу України. Йдеться про 850 мінімальну і 1700 гривень максимальну суму можливого адмінстягнення. Інспекція по благоустройству ежедневно виявляється самовольно установленные рекламные конструкции. В случае установления хозяина инспекции выписываются предписания на демонтаж. В случае невыполнения предписания или неустановления хозяина рекламной конструкции инспекция производится демонтаж этой рекламной конструкции. Чорнобиль – істинна подвиг пам'ять. Таку назву мав захід зустріч з ліквідаторами трагедії на ЧАЕС, який пройшов сьогодні у Палаці культури Карачуни. Організували його представники Всеукраїнської громадської організації «Криворізьке об'єднання інвалідів ветерани Чорнобиля». Більше розкаже Вікторія Добровольська. Трагедія українського народу, подія планетарного масштабу, техногенна катастрофа. Так називають аварію, що спіткала Чорнобиль у далекому 86-му. Того трагічного року Прип'ять з мальовничими краєвидами, врожайними садами, багатими лісами перетворилася на зону відчуження. А мирний атом став смертельним. Це пам'ятає сучасне доросле покоління. І мають знати діти, переконані ветерани Чорнобиля. Традиційно ми кожного року проводимо по школам, по вищим, по середнім навчальним закладам, по вищим навчальним закладам марафони. Ми доносимо учням всім, дітям, що було, як було в 86-му році. Про подвиг ліквідаторів наслідків аварії, тоді молодих і здорових людей, варто знати молодому поколінню. Ветерани Чорнобиля поділилися спогадами зі школярами. У кадрах із фільмів показали, що означає відомий вислів «На землю впала гірка зірка полин». Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, чиї життя забрала підступна радіація. Про чорнобильську трагедію ці школярі знають від учителів і батьків. Сьогодні ж самі розповідали про неї зі сцени, засобами мистецтва. Важно помнить, важно чтить, важно уважать, ценить. Был обычный город, такой же самый, такой светлый, яркий, все хорошо. И в один день вот так вот все оборвалось. Вікторія Добровольська, Микита Шевченко. Цей день. Рівно півстоліття тому в Кривому Розі вперше відкрила свої двері учням 108-ма школа. За цей час більше 3000 випускників переступили її поріг у самостійне життя. Педагоги, учні та батьки відзначили ювілей рідної школи із вдячністю до усіх, хто формував традиції закладу, навчав, розвивав та допомагав реалізуватись своїм вихованцям. Деталі у сюжеті. Сьогодні у 108-й школі зустрілись кілька поколінь вчителів та учнів. Тепла атмосфера надихала на спогади. Колектив був дружний, слажений. Ко мені всі віднеслися з добротою, вниманням. Все, як будто би, прийняли мене дуже добре в цьому колективі. Всі були доброжелательні, допомагали друг другу. З теплотою про школу говорили і випускники. Серед них – підприємці, юристи, лікарі, освітяни, науковці і ще чимало достойних людей різних професій. Кажуть, зв'язок з улюбленими вчителями тримають постійно. А сьогоднішня зустріч для них – справжня нагорода. По школі тільки світле впечатлення, тому що на самом деле здесь зарождались не то, що даже традиції, здесь зарождалось отношение к жизни, отношение к людям. Если сегодняшние учителя смогут достичь того уровня, чтобы через 30 лет их ученики их узнавали и встречались с ними все эти 30 лет, потому что мы так и делаем, то это будет самое главное, то, к чему они могут стремиться в этой жизни. Здобутки сучасної 108-ї школи теж на видноті. Більшість її випускників успішно вступають у вузи як українські, так і за кордоном. Нинішньому поколінню учнів є з кого брати приклад. Дуже хороші, добрі вчителі,
Я дуже задоволена. Це колектив творчих і розумних людей. І діти наші досягають великих результатів. Наша школа – це школа з прекрасним минулим та цікавим майбутнім. У ній працюють чудові викладачі та талановиті учні. Я вдячна своїм учителям за те, що кожного дня ми пізнаємо щось нове. Тож хай наша 108 школа і надалі процвітає та дарує щастя своїм учням. З нагоди півстолітнього ювілею колектив школи приймав привітання, подарунки та нагороди різних рівнів. Нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня нагородили директора школи Людмилу Стешину. Відзначила досягнення педколективу Дніпропетровська обласна рада. Міський департамент освіти і науки подарував школі ювілярці телевізор. Для нас з вами найважливіше – це визнання нашої праці. Я хочу побажати нам всім, щоб держава визнавала нашу працю. Щоб і надалі місто продовжувало так само підтримувати педагогів, як це відбувається зараз. І мені було досить приємно сьогодні чути вигуки від дітей і бурні аплодисменти, коли вручалися нагороди педагогам. Мабуть, це найкраще визнання. Тетяна Васильєва, Іван Баранов. Цей день. Батли майбутніх криміналістів України відбулися днями у Донецькому юридичному інституті МВС. Боротьба мала науковий формат. У цьому виші пройшов другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з кримінального права. Освоювала ази науки разом із учасниками олімпіади наша Яна Чоботаренко. Донецький юридичний інститут третій рік поспіль приймає в своїх стінах олімпіаду з кримінального права. Цьогоріч 64 учасники з 24 вишів боролися за право зватися кращим у кримінальному праві. Оцінюється якраз рівень підготовки і рівень дійсності навчальних закладів. Це якраз є мотивація молоді до науки юридичної, для того, щоб себе можна було в своєму житті досягати і реалізовувати. Це виявлення кращих із кращих. Ми розуміємо, що ті студенти, які сьогодні приїхали до Кривого Рогу, це кращі студенти України в галузі кримінального права. Саме випробування розбили на тест і творче завдання – інтелектуальний квест, у ході якого треба було проявити не тільки знання кримінального права, а й креативність, логічне мислення та творчість. Для юриста це не дуже звично, люди привикли користуватися, студенти, суто законодавством, і це трошки було якби для них і новим, і складним. Було цікаво нам, як членам журі, аналізувати позицію кожного студента, який приїхав на олімпіаду. Учасники були дещо спантеличені. Кажуть, при виконанні завдань було і легко, і складно одночасно. Некоторые задания были легкие, в которых мы хорошо разбирались, над некоторыми надо было подумать. Звичайно, виникали певні труднощі при вирішуванні тестів, адже дуже було багато запитань, дуже було багато задач, але я думаю, що всі справилися, всі отримали великий досвід, а це найголовніше. Переможцем олімпіади став студент 4-го курсу Львівського національного університету імені Івана Франка. Зі справжнім зацікавленням хлопець вивчає кримінальне право з 2-го курсу. Зараз мене найбільше цікавить професія така прокурора, відповідно, кримінальне право, відповідно, кримінальний процес, вони, відповідно, є безумовними частинами діяльності кожного прокурора. Кращих з кращих обрали. І хай переможні лаври дісталися не усім, проте, безумовно, кожен учасник повертається з Криворіжжя із враженням і новим корисним досвідом. Яна Чоботаренко, Валерія Косигіна. Цей день. І це всі новини на сьогодні. Підсумки тижня дивіться у неділю в програмі «Постфактум». У червоному списку. Фінансування красного списку буде складати 120 гривень на одного пацієнта. І буде діяти до 1 іюля 2019 року. Що робити людям без декларації і чи можуть вони розраховувати на допомогу сімейних лікарів? Врятували від голодної смерті. Це ж не люди, це не люди, якщо обращаються до животних. У центрі поводження з тваринами шукають для постраждалого пса відповідального господаря. Галереї просто неба. Завдяки муралам наші вулиці перетворюються з просто вулиць та сірих кварталів на простори живих емоцій та почуттів. Популярне у світі арт-мистецтво впевнено приживається в Кривому Розі. Квітка на вагу золота. Тижневий тур до Японії в сезон цвітіння сакур обійдеться щонайменше в $1000. Помилуватися цими ніжними квітами в Криворізькому ботанічному саду можна всього за 25 гривень.
У Кривоморозі квітують первоцвіти та екзотична сакура. Більше новин завжди на нашому сайті та на сторінках Рудани у соцмережах. Я, Альона Ільченко, кажу вам до побачення і бажаю гарних вихідних.